І повернемося до того, що, власне, викликало таку боєготовність країн НАТО. Це агресія росіян. На тимчасово окупованих територіях загарбники продовжують знущатися над мирними людьми. Наприклад, у Старобільську тих, хто не бере паспорт країни-терористки, примусово виселяють з їх домівок. Про це повідомляють у Луганській обласній військовій адміністрації. Крім такої насильницької паспортизації, окупанти вдаються і до інших механізмів тиску на населення. Докладніше їх обговоримо із Сергієм Гармашем, президентом Центру досліджень соціальних перспектив Донбасу. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Отже, зараз Росія дуже інтенсивно застосовує таку сталінську стратегію. Це коли за національністю людей переселяють. І нині це Донбас. Звозять туди вихідців з РФ. Як довго вже триває цей процес? І чи можна відстежити результат такої етнічної політики росіян? Ну, я б не сказав сталінською, тому що вона більше єзуїтська зараз, путінська. Да? Тому що вони не просто там в одну ніч, як Сталін робив, всіх посадили до вагонів і відвезли кудись у Казахстан. Вони просто створюють умови людям такі, що люди мають виїжджати, а вони підштовхують людей до виїзду. Да? Ну, я кажу і про депортацію так званих звільнених міст, да? Коли вони з того ж Маріуполя вивозили людей під виглядом просто евакуації з місць бойових дій. Я кажу і про створення умов неможливих для життя, коли людина втрачає роботу, да? А втрачає вона її знову ж таки, тому що в неї немає російського паспорту, і вона змушена кудись виїжджати. Багато людей тікали від так званої мобілізації, да, чоловіків, і виїжджали цілими сім'ями, родинами десь у Російську Федерацію. Тому різні методи були, але такі вони більш єзуїтські. Сталін діяв більш жорстко і відверто, так би мовити, не приховуючись під виглядом там миротворця чи великого гуманіста, як Путін це робить. Щодо того, скільки це відбувається, ну я вважаю, що з 2014 року фактично, тому що коли мешканці Донбасу, захоплених міст, почали виїжджати, різко знизилась вартість на житло. І, звичайно, що цим скористались росіяни, вони почали туди їхати, а вони були впевнені в тому, що це вже їхня територія фактично. Тобто їх візуально було видно вже тоді. А з 22-го року, з лютого, дуже багато людей приїхало з Росії для того, щоб, як вони кажуть, відроджувати, да? Відновлювати зруйновані міста. І, звичайно, що ці люди, побачивши, що кращий клімат, ніж десь у Якутії чи Бурятії, да? Що кращі умови життя, унітази є, вони, як правило, намагаються залишитись в цих регіонах. Тим більше, що їм платять ще й командировочні, да? За відрядження окремі гроші. І за ризик знаходження в ризикованій зоні військових дій їм також доплачують. Тому їм дуже там комфортно, в принципі. Вони намагаються залишитись там. Я думаю, що Росія цілеспрямовано веде таку політику для того, щоб дійсно фактично заміняти національний склад мешканців цього регіону. Чи зворотній цей процес? От скільки часу може зайняти відкат до стартових позицій? Ну, стартовими позиціями, тому що якщо ми кажемо про росіян, які приїхали туди, то я думаю, що вони дуже швидко поїдуть, коли почнеться контрнаступ, тим більше, коли ми почнемо забирати свої міста вже, тобто навряд чи вони будуть воювати за ці міста. Російська армія, звичайно, буде, а люди, які приїхали туди просто жити, ті ж будівельники, да, там інші, які заміняють зараз фактично наших мобілізованих чоловіків, відправлених на фронт, да, їхні робочі місця займають росіяни, ці швидко втечуть. А якщо ми кажемо про 14, наприклад, рік, да, коли все це почалось, то звичайно, що ну, важко буде повернути цю ситуацію, тому що вже зруйновані міста цілі, і людям просто немає куди повертатись. Багато хто вже осів, так би мовити, на інших місцях свого поселення, куди люди переїхали ще з 2014 року, і вони не будуть повертатись. Багато зараз виїхали за кордон і також знайшли себе там, і навряд чи вони будуть повертатись. Тому багато різних чинників, але я думаю, що якщо до війни
Донбас якраз був найбільш густонаселеним регіоном нашої країни, то після війни, скоріше за все, на жаль, він буде, ну, якщо не найменш населеним, то принаймні середнього рівня заселеності населення. Росія, окрім того, що завозить своїх громадян, так вони вивозять українців, депортують їх і намагаються це робити в найвіддаленіші регіони, в Сибір, створюють концтабори так само в тих регіонах. От вам відомі такі факти, як змушують людей виїжджати в Україну-агресорку? Ну, я знаю, що вивозили під виглядом евакуації з місць бойових дій, вивозили в тому числі на Далекий Схід, у Сибір. А потім мені відома цікава, до речі, політика, що вони ж обіцяють там всім компенсації за зруйноване житло. Але дуже багато людей таких. Але коли люди приходять за цими компенсаціями, вони кажуть, що грошей немає. Але є будинок десь там у Магадані, наприклад, і ви його отримаєте безоплатно, вам просто треба поїхати туди і вас забезпечують там і житлом, і робочим місцем. Тобто людям створюють умови, коли в них немає виборів фактично. І багато хто дійсно виїжджає тоді туди. Ну, я вже не кажу про дітей, яких вивозили, да, і батьки виїжджають за дітьми знову ж таки туди. І там залишаються, як правило, тому що Донбас зараз, ну, місце проведення бойових дій фактично. Да, і нерозумно навіть просто повертатись туди з дітьми. Дуже багато людей, нагадаю просто, що ще до початку повномасштабного вторгнення, да, 18 лютого, здається, тобто за тиждень майже до вторгнення, вже там почалась мобілізація і там почалась евакуація населення, коли бюджетників просто вивозили. І далеко не всі ці бюджетники повернулись, тому що їм, ну, там безпечніше і краще виявилось в Росії жити, ніж в місті, яке постійно обстрілюється. Тому я думаю, що, ну, можна казати про цілеспрямовану політику Російської Федерації, про переселення місцевого населення. І Росія просто створює такі умови, коли в людей немає вибору. Да? І це і умови життя, і умови праці, і умови, до речі, от лікування. Да? Останній указ Путіна, цей відомий, про примусову паспортизацію, так його назвемо. Про що там йдеться? Що люди без громадянства, тобто ті, які не хочуть брати російські паспорти, їм вже не треба отримувати поліс медичного страхування. А що це означає? Це означає, що люди не зможуть просто отримувати медичні послуги безоплатно. Да? І, ну, ми можемо уявити, які там платні медичні послуги. Ці люди не зможуть там працювати просто, тому що роботодавець матиме, здається, кожні 3 місяці чи півроку звітувати про це. Ну, тобто це зайвий клопіт роботодавцю. Він не буде цим займатися, звичайно. Він візьме когось з паспортом просто російським. Тому людям створюються умови, коли фактично вони виїжджають, і, ну, в них немає вибору. А насильницькі інструменти вони будуть застосовувати, як ви вважаєте, от, згідно цього указу про депортацію? Підуть на такий крок? Я вважаю, що депортація – це буде кращий випадок, якщо вони будуть реалізовувати цей указ, тому що, скоріше за все, там для кого передбачається в указі депортація? Для тих, хто не схотів брати російські паспорти і при цьому там займається екстремістською терористичною діяльністю, ходить на мітинги несанкціоновані, тобто підтримує Україну фактично. Я думаю, що цих людей, на жаль, будуть не депортувати, а просто саджати, або як нещодавно буквально розповів Павел Губарєв, да, Павло, це так званий перший губернатор Народної Донецької області з 2014 року. Він розповідав, як його дружина в Херсонській області, це відео є нещодавно було записано, його дружина в Херсонській області, де вона була замглави адміністрації окупаційної, вона сама вираховувала людей в соціальних мережах, які підтримують Україну, і потім каже, спочатку їх саджали, а потім, коли вже тюрми були зайняті, да, їх просто закопували в ями. От я боюсь, що скоріше цей варіант буде Російською Федерацією застосовуватись, ніж просто депортація. Тому що депортація – це, ну, відпустити фактично нелояльну до себе людину туди, куди вона хоче. Да? І, звичайно, що росіяни цього не будуть робити просто. Кінцева ціль Путіна в цій такій примусовій паспортизації, яка вже триває багато років? Ви знаєте, ціли, я вважаю, вирішення демографічної кризи в Росії, вона є, вона дуже жорстка. Друга – вирішення кризи робочих ресурсів.
А на Донбасі це якраз найбільш кваліфіковані робочі кадри, і Росія в них дуже зацікавлена зараз. І третя, хоча вона і третя, але вона головна зараз, да, це напередодні контрнаступу перевести місцевих мешканців, так би мовити, з розряду свідків у розряд співучасників. Тобто Росія хоче зробити їх лояльними до себе, ну, примусово, так би мовити. Вона їх лякає, що якщо ви отримали російський паспорт, то вже ви будете нести відповідальність в Україні за це, ви будете колаборантами. А якщо ви його не отримали, то ви не зможете тут нормально жити. Тому людей фактично не залишає вона вибору, таким чином заганяє, от, так би мовити, у руський мир фактично насильницькими методами. Пане Сергію, я вам дякую за те, що ви до нас доєдналися і за всі ваші роз'яснення. Це був Сергій Гармаш, президент Центру досліджень соціальних перспектив Донбасу.